Шановна громада, сьогодні ми на Саксаганську 131А. Це вже не перший випадок. Намагаються рейдери вселитися в квартиру жінки з дитиною неповнолітньою. Звичайно, вони приходять своїм там рішенням якогось свого кишенькового суду. Ми знаємо, як це все робиться. Людина 14 років живе в цій квартирі. Законно її купила в жіночки, оформлена, все зареєстрована, приватна власність. Тут з'являються особи і кажуть, що колись там якась була там зділка незаконною, тому ми будемо тут жити. Прийшов особа, як тітушка з якимось залізним таким ломом, фомкою, і почали вламувати квартиру. Ну, звичайно, вона викликала громаду, викликала поліцію, і їх просто звідси викинули. Тобто безпреділ, свавілля, зашкалює.